Переродження смерті на життя. Саме так характеризує свій арт-проект художник Олександр Клименко. Ідея малювати образи святих на частинах скриньок, де нещодавно зберігалися набої, з'явилася випадково. Митець відвідував одну з військових частин, розташованих у зоні АТО. Побачив гору цих ящиків, і ці ящики мене здивували тим, що вони, ці кришки, цих ящиків неймовірно схожі були на ту ікону. І ми пишемо на яких. Тобто дошка і шпуги ззаду. Я випросив, мені захотілося написати щось таке візантійське, класичне. Я випросив одну з цих ікон. Мені, він ще не ікон, ще, а дошок, мені, ящики мені подарували. Так з'явилася перша незвична ікона, а далі – ціла виставка. Експонати швидко знайшли своїх покупців. Отримавши перші гроші, пан Олександр вирішив не лишати їх собі. Почав допомагати одному з київських шпиталів, де проходять лікування вояки з зони АТО. Суми, за які купують ікони Олександра, чималі. За 3,5 місяці на потреби постраждалих він віддав 700 тисяч доларів. Матеріали для робіт привозять із зони АТО волонтери. Пан Тарас – один із них. Непосередньо це були від патронів калібра 7,62. Это верхние крышки. То есть помимо этого были также и от РГД ящики, то есть это мы уже видели такую икону. Также от запалов до градов. Виставка об'їхала пів України, подорожувала Європою. Здебільшого люди сприймають незвичні, навіть трохи епатажні картини на ура. Виставка обалденна. Тобто восторг такий, що я просто я не чоловік іскусства, хоча, да, дуже-дуже все розумію. А з іншої сторони, печаль те, що картини зроблені в таке час і на такому матеріалі. Такой талант, но на таком материале это просто для меня шок. Приїхавши до Дніпропетровська та презентуючи тут свої роботи, пан Олександр вирішив почати з подарунку. Цю ікону написав спеціально для бійців полку «Дніпро-1», як оберіг. Солдати живуть одної секунди на передовій. Кожна секунда – це ціла життя, особливо, коли справа стосується обстрілів. Невідомо, що буде на наступну секунду. Безусловно, багато з них вірять в Бога. Виставка працюватиме у Музеї українського живопису до 22 липня. Побачити незвичні ікони можна безкоштовно. Однак кожен бажаючий зможе купити тут будь-яку з робіт автора і своїми грошима допомогти пораненим. Алевтина Варава, Дмитро Большак, новини 9 каналу.